дорожньо-транспортна пригода, яка сталася у селі Парипсах Попільнянського району. Це сталося уранці 1 січня. У результаті загинуло троє людей, двоє на місці. Ще один чоловік помер від отриманих травм у лікарні. Водій вазівки не впорався з керуванням, з'їхав у кювет, де сталося зіткнення з деревом. Це молоді люди 2000-го та 99-го років народження.